Ну, первое, что скажу, что мы сегодня дали бой, насколько это можно было возможно. Мы проиграли хорошей команде. Причины будем потом разбирать, но могу сказать большое спасибо ребятам. Я им благодарен, что они вообще сегодня вышли на игру. Смогли сделать то, что они могли делать. Достаточно уверенный был первый тайм. Ну, есть ошибки в обороне, которые привели к такому результату. Но сейчас о футболе думается меньше всего. Два дня тяжелых очень были в Запорожье. У нас вообще два футболиста, слава богу, стали живы. В соседний дом прилетело, поэтому было очень сложно ребят настроить. Оно и понятно, поэтому я в раздевалку зашел, несмотря на счет, ребята поблагодарил за игру. Ну, сейчас мы, кстати, на три дня распускаем команду, потому что уже психологически их немножко потянуть, пусть побудут со своими семьями. Задачу мы и говорили, задача у нас не снимается, мы хотим попасть в восьмерку сильнейших. Вот. Ну, сейчас еще раз о футболе думается очень мало, могу так сказать. Гра видалась гарною. Ми розбирали суперника, готувалися і ментально, і психологічно, і фізично, відпрацьовували деякі моменти. От, команда Запоріжжя – це гарна команда. Я сам діючим футболістом грав 5 років в цій команді. І приємно якби було обіграти цю команду, але колектив у них гарний, тренер, видно, гарно працює з цією командою, є свій стиль, і нам дуже була принципова ця перемога. Я дуже вдячний хлопців, поблагодарив у роздягальні за самовіддачу, за гарну гру. Я думаю, результат на табло. Гра видалась непростою, дуже хороший суперник, Металург, наш конкурент, то, що вони так само ставлять перед собою високі цілі. От. І ми насправді готувалися дуже плідно, розбирали суперника, старалися, тому якби результат на обличчя. Видно, що підготовка пройшла успішно. Дякую всім оболонцям, всім хлопцям, то, що дуже якісно сьогодні відіграли в обороні і, звичайно, забили свої моменти, в потрібний момент так вистрілили. Ну, пенальті – це якби так само воротарська справа. Ми ж теж готуємось, теж стараємось, якби не хочеться пропускати. Сьогодні я не планував пропускати, тому якби вдалося вчасно і правильно зіграти. Так от воно насправді вийшло. Вперше намертво впіймав м'яч за всю свою кар'єру, напевно, пенальті. Завжди відбивав, і це насправді небезпечно, тому що часто добивання є. Ну, на цей раз вдалося, тому дуже приємно. Всі мені подякували, я всім вдячний так само.